доброю традицією є виступи на наших концертах стипендіатів проєкту музичного сюрі Остапа Шутка. І сьогодні мені приємно запросити на цю сцену талановитого хлопця, який вже є лауреатом трьох престижних міжнародних та всеукраїнських конкурсів, Арсена Андрощука. Він навчається у заслуженого працівника культури України, знаного на всю Україну, а мені здається, не лише на Україну, викладача Феофана Щегельського. І зараз він виконає для вас п'єсу Андре Астьєра, яка так і називається «Концертна п'єса». Зустрічайте, Арсен Андрощук.
Наступний твір дуже популярний. На нього є дуже багато різних обробок, транскрипцій. Тільки для скрипки, я знаю, відомі три. Ну, я також вирішив покращити цей твір і зробив, змішав ці три обробки, зробив такий коктейль, але швидко, який зараз прозвучить. І про цей твір також є дуже гарний анекдот. Виходить на пенсію контрабасист. Нашим ще не грозить, наші ще молоді. І він все життя пропрацював в оперному театрі, і на наступний день йде послухати виставу з залу. І йде Кармен Бізе. Ну і після вистави він заходить до музикантів, артистично, до своїх друзів, з якими ще вчора грав разом, до контрабасистів, і каже: ви знаєте, коли ми граємо тему, нашу таку відому, то скрипочки мають такий цікавий підголосок. От ми зараз цей цікавий підголосок заграємо. Thank you.
завершення першого відео концерту прозвучать два твори аргентинського композитора Астора Пьяццолли. Його популярність на батьківщині в своїй країні була така, що він мусив навіть наймати охоронців, щоб ходити по вулицях. Чого бажаємо кожному нашому композитору і музиканту. Зараз прозвучать два, мабуть, його найвідоміші твори – «Облівіон» та «Лібер танго». Thank you.
Браво!